Щітка. Вітаю, друзі! Чергова щітка жужака. Так, моделечка у нас HX992B. На камеру може погано видно. Стан бажає бути кращим. Чергові наслідки неправильного користування. Так, зрозуміло. Штифт, кнопка. Тут дрібниці. Давайте ми через товщу зубної пасти заберемось і відкриємо. І приїхала розряджена. Прохання завжди, будь ласка, заряджайте. Щоб я оце зараз не втрачав час на зарядку і не заряджав, коли я міг би її вже зібрати. Так, це традиційно, нічого нового. Опа. Так, ну що, ваші ставки. У нас штифт чи у нас гвинт? Тут гвинт. Клієнту повезло. Все. Краса. Тепер цікаво, як датчик виставлений. Нічого не роблю. Просто перевіряємо датчик. Норм. Знову ж таки клієнту повезло. Бо Philips, на жаль, грішить тим, що датчик трошечки не альо буває. Так, для тих, хто подумав, що це весь ремонт, ні, це не ремонт. Це, якщо так залишити, то воно через деякий час вернеться. Тому, якщо ви вдруг вирішили так по моєму прикладу розібрати, закрутити і зібрати, ненадовго. У вас це, зразу кажу, ненадовго. Так, для вас долі секунди рекламна пауза, продовжимо. Так, згадую, на чому я там зупинився. Давайте ми візьмемо нанотехнологічний інструмент і приберемо старий фіксатор різьби. Так, це можна в сторонку. Знову ж таки, якщо ви не знімаєте старий фіксатор різьби, наносите новий поверх, вірогідність того, що у вас відвалиться знову гвинт, в плані викрутиться, вкрай велика. Тому тут я наполягаю на тому, щоб фіксатор різьби повністю знімався. Причому знімався кардинально, ретельно. Ось бачите, якщо вам видно, сподіваюся, на камеру буде видно, скільки там його насипало. Зараз я так руки сюди покладу, сподіваюся, воно фокусувалося сюди, ось це місце. Причому воно, бачите, ще магнітиться. Трошки знімається з різьбою частково, але це норма. І проходимось двічі, якщо у вас є така плашка, як у мене. Якщо що, це 0,2, по-моєму, якщо не помиляюся. Да, 0,2. Проходитесь двічі, щоб 100% прибрати залишки фіксатора. О, тепер краса. Тепер то, що треба. Так, значить, що нам ще треба? Окрім фіксатора. Подивитися стан гумового ущільнювача. Обережно його зверху треба розмягчити, я б сказав так, що якщо вдруг він прилип до штифту, то таким чином ми його легко знімемо. Так, ущільнювач під чистку і все окей. Тоді добре. Питання з ущільнювачем не узгоджується, бо він на заміну не йде. Тоді що? Тоді ми вертаємо все назад. Майже все. Залишається все ж таки корпус.
Хтось тут поруч бавиться у мене. І робить бяку. Так? А не треба. Головне, інженер сидить поруч і вирішила погратися. Так, є. Трошечки поправлю. Завжди уважно виставляйте, щоб він стояв рівно штифт. Якщо ви закрутили нерівно, це не є добре. Опа. О. Так, і закрутиться сильно, але не зриваючи гвинти. Шліц на гвинтах, якщо точніше. Так, ну і це вже так, презент клієнту. Тут все нормально. Але все ж таки я зроблю подарунок, так сказати. Я б не сказав, що все нормально з відстанню. Ну, зараз ми її відновимо. Це, в принципі, можна було б і не робити. Але це допомагає в подальшому усунути проблеми з віброблоком. Є. Тобто він далі потім... Так само підтягуємо. Не поїде нікуди. Так, що? Мити корпус. Бо корпус жахливо страшний. Мити раз. Мити після того, як мити корпус. Під час того, я сказав би. Одночасно. Гумопрокладка, гумоущільнювач, корпус. Це все зараз мию. Після того, як помию, збираємо щіточку в зворотньому порядку і обов'язково що? Так, звісно, тестуємо. Коротше, зараз продовжимо. Так, продовження Ельзонського балету. Ну, як бачите різницю. І тут навіть, якщо взяти я модельку, намагаюся показати так ось. Камера на блискуче погано фокусується. Коротше, там краса. Єдине, що традиційно я раджу робити всім, як би ви не відмивали щітку, берете не гострий пінцет і проходитесь обов'язково, ну, наче я гарно вимив, але проходитесь обов'язково, дивитесь, чи нема бруду. О, ні, бачите, ось трошечки. Я не знаю, мені треба щось таке, пошукати, якийсь чи йоршик такий спеціальний, щоб забиратися всередину. Бо якщо не відмити, цей бруд потім на гумовий ущільнювач. Ну і гумовий ущільнювач вам не подякує за це. І, до речі, гумовий ущільнювач. Так само відмивав. Але, походу, трошечки тут ледве в'ївшися є. Чи просто мило цього не відмиває ідеально. Угу, тому що ось зараз... Коротше, я не знаю, чим пропитують ці серветки вологі, але вони класно відмивають зубну пасту, якщо хто не знав. Так, штифт. Не забуваємо зробити ту ж саму процедуру. Обов'язково вичищайте, вимивайте. Є. Так, і це не впливає на потік повітря в салоні, так сказати. Да, йошки-матрюшки. Що таке булька полізла? За нею не бачу, як закрити нормально. Перетисну, мабуть, я трошки. Є. Так, мабуть, тут занадто поки рано. Бачите, як я роблю. Так, для чого це зробив? Хто не знає, пояснюю. Щоб ця гумка не випадала, банально. Це дуже просто. Так, і що? Силікон.
Принц Івані. Не жаліємо, наносимо гарно. Всередину так само наносимо. Зовні. Все, що не треба, воно потім витриться. Але ви подовжуєте в рази термін експлуатації гумового ущільнювача. Бо з заводу силікон є, але його там вкрай мало. Таке відчуття, що спеціально так наносять, щоб щіточка як просто не знаю, скільки воно там, умовно 1,5-2 роки проходить спокійно, а потім починається деградація силікона. Це теж силіконовий. Гуми, по суті. І починається бяка бути щіткою. Так, давайте. Зараз сподіваюся, що я поправив катушку. Нічого не відбулося в плані з датчиком. Так, перевіряємо, чи так, антенни все окей. Насадку зношену бачить. Тільки нам не треба white, нам треба clean. Ні, датчик все на місці. Ну, для тих, хто не знає, ще пояснюю, як це перевірити можна. Кладете відстань близько сантиметра і пробуйте. 5-8 мм повинен спрацьовувати датчик. Якщо спрацьовує менше 5, це не добре. Якщо спрацьовує більше 8, це теж не добре. Так, ну все. Так, ладно. Витру, щоб для клієнта зняти відео, звітне. Я завжди знімаю звітне відео. Щітка готова, можна віддавати. Наразі всім дякую за перегляд. Вподобайку, підписки, коментарі. Слава Україні! І до зустрічі. І вам каже всім до побачення. Головний інженер, кажи до побачення. Та ось тут камера. О. І кає. Дитина щось розтикалася. Натискай, давай, камера траси. Ну, звісно.